5 років тому автори та актори студії «Манхеттен» і не мріяли, що через якийсь час зможуть дарувати свій гумор усім українцям. Для КВНщиків у нас в Україні не було такого свого телепростору, де вони могли показати свої таланти, адже всі телевізійні ліги були зосереджені у Росії чи у Білорусі. Але в цьому році канал 1+1 спільно з студією 95-й квартал вирішили створити новий проект під назвою «Перший чемпіонат України з гумору – Ліга сміху». До Одеси на фестиваль студія «Манхеттен» вирушила у бойовому складі. Підтримали полтавців і КВНщики із Рівного. Хлопці із двох українських міст швидко знайшли спільну мову та почали працювати разом. Ми підійшли до Манхеттена і залишилися в такому от прекрасному колективі. І, до речі, ми є один колектив, який представляє лігу на лізі сміху, два міста, які знаходяться окремо десь більше ніж 700 кілометрів. Загалом для участі у фестивалі приїхали 135 команд. Там на них чекали кілька турів. Перший – відбірковий, другий – робота із зірковими тренерами. Далі – гала-концерт, де обирали 12 кращих команд, які невдовзі жартуватимуть у лізі сміху. Кожен із 6 членів зіркових журі, вони повинні були обрати собі по 2 команди. Вони сиділи у першому ряду, як це проходило, вони сиділи у першому ряду, і якщо їм подобалась команда, вони мали встати зі свого місця і стоячи аплодувати команді. Це означало, що вони вибрали цю команду. На виступі полтавської команди зі своїх місць піднялися одразу 2 тренери – Сергій Сивохо та Потап. Останній на той час вже мав 2 команди, тож полтавців автоматично зарахували до підопічних відомого КВНщика. Саме до цього зіркового тренера, зізнаються хлопці, вони мріяли потрапити. Сивохо був першій трійці нашого вибору. Ми думали ще Лена Кравець, вона професійний актор та працює на 95-й квартал, але Сивохо, він досвідченіший. Уже наприкінці березня полтавська команда буде випробовувати свої сили в 1/8 першого чемпіонату України з гумору «Ліга сміху».